Сполучені Штати відповіли надії Росії в Криму санкціями. Державний департамент запровадив візові обмеження проти посадовців російських і кримських, дії яких загрожують суверенітету України. Це лише перший крок, попереджає Білий Дім. Далі буде замороження активів окремих осіб чи компаній. Чи наважиться на санкції Євросоюз, стане відомо вже сьогодні, поки європейські дипломати надали правової оцінки рішенню кримського парламенту. Європа ставить кримському парламенту незадовільно. Іншими словами, рішення можновладців приєднатися до Росії вважають неконституційним і знаходять пояснення в основному законі України. Стаття 73 української конституції. Питання зміни території України вирішуються виключно всеукраїнським референдумом. Дуже чітко зрозуміло, що референдум в одній частині країни не є шляхом вирішення цього питання. Це порушення міжнародного законодавства та української конституції. Це означає глибше зануритися у безлад. Сьогоднішнє голосування у кримському парламенті, без сумніву, лише загострить кризу. Заклик Євросоюзу зробити кроки для деескалації непочутий. Верховна Рада Криму справді не чує Європу. Інша справа – Росія. Окремі політики схвально відгукуються про ініціативу кримських можновладців. Проте офіційну позицію Державна Дума остаточно сформує за результатами референдуму, в легітимності якого не сумнівається. Анна Левицька, інформаційна програма «Сабитія».